Дивіться, як зробив культуру хороше. Дай Бог йому здоров'я. Так мешканець села Вишнів Любомльського району Михайло Пех каже про голову об'єднаної громади Віктора Сущика. За півтора роки на посаді сільського голови йому вдалося зробити чимало, зокрема відремонтувати дороги. Тож майже все село нині їздить на велосипедах по рівненькому узбіччю. Дорога добра. Он самі гірочки крунув, так і поїхав. Що це значить, новий голова вже став? Світло зробив, як то кажуть, підняв настрій жити. Для миру, для добра. Вам не дороги у селі. 30 квітня у громаді відбулися вибори голови та депутатів. За Віктора Сущика проголосувало більше 2000 мешканців громади. До складу депутатського корпусу увійшло 11 депутатів від УКРОПу. Вишнівська громада об'єднала 6 сільських рад, 18 населених пунктів з населенням майже 7000 мешканців. На мою думку, це має бути дуже перспективна громада, тому що в нас для того все є. У нас поки є гарний бюджет, у нас нема великих проблем по інших сільських радах. Тобто я вже об'їздив всі сільські ради, всі населені пункти, ми вивчили, де що кому треба, скільки вікон, скільки дверей поміняти, де ремонти зробити. Плановий бюджет, той, що ми подавали в Мінрегіонбуд, там десь був до 19 мільйонів. Про майбутні плани, в яких дороги, світло і чимало інших проблем, яких не вистачає в громаді, говорили під час 21-ї сесії 7-го скликання Вишнівської ОТГ на перше сесійне засідання, як на свято. Адже почесна місія кожного – отримати депутатське посвідчення і розпочати роботу на благо громади. Хочеться щось кращого для свого села, для людей. Можливості зараз будуть набагато більше в ОТГ, більше доходи будуть. І, відповідно, можна буде дещо і для своїх людей зробити. Для свого села. Світлана Булавчук працює директором школи у селі Штунь Любомльського району. Проблема освіти – це те, що болить вчителю за фахом, а тому для роботи пані Світлана обрала комісію із питань освіти та науки. Нагальні проблеми – це перш за все це малокомплектні школи, не тільки в ОТГ в нашому, є і в районі, і в області, і в державі взагалі. Ну, думаю, що усі проблеми, компроміси, які виникають, між, перш за все, між громадськістю і батьками, думаємо, що будемо вирішувати позитивно. Фракція УКРОП найбільша за кількістю депутатів у Раді. Серед її членів – юристи, економісти, підприємці, вихідці села Вишнів. Скільки нас є багато, чуть ли не половина, ми будемо старатися вхватити всі комісії, щоб наші члени були в всіх комісіях і працювали. Ну, нагальні питання, як самі розумієте, це земля, бюджет, освіта, реалізація і так далі. Чекають на кращі зміни у Вишнівській об'єднаній територіальній громаді і люди. Чекаємо, щоб вони построїли нам амбулаторію, щоб людям було де лікуватись. Зроблять тротуари, посадять квіти, ну буде сучасне село.